Сьогоднішній мій образ – це образ унтер-офіцера шведської армії часів Карла XII, тобто піхотинця. Сергій Шеменков приїхав до музею Полтавської битви на відзначення її 306-ї річниці із Одеси. Він реконструктор, людина, яка займається відтворенням історичних образів і подій. Каже, це хобі, що межує із професією. Цього одесита знають у колах істориків, бо він скульптор та ілюстратор військово-історичних видань. Щоб створити цей костюм, довелося попрацювати з музеями, бо їх автентичних, як було у шведській армії, усього 3 в світі. Особливість черевиків – вони шилися на одну ногу, без розбору на праву-ліву. Сергій згадує, що пару років тому на відзначення однієї із річниць влаштували показ костюмів реконструктори із Росії. Цього року обійшлося без тамтешніх гостей. Зате із показовими виступами були козаки. У нас військово-спортивний центр воїн. Ми намагаємося відтворити козацькі традиції до 306-річчя. У них було володіння холодною зброєю, яку ми будемо показувати, також рукопашний бій, тобто коли вони зброю, скажімо так, падало в них, то вони використовували рукопашний бій, тобто удари руками, ногами. І ще одна родзинка цьогорічного відзначення – виставка фотографій столітньої давності Йозефа Хмелевського. Його фотоательє було колись у нашому місті. У його об'єктив потрапляли знані люди Полтави – пана Смирний, Марія Зеньковецька. Ось техніка, якою їх знімали. На цій виставці фото останнього царя із родини Романових, розстріляного радянською владою Миколи II, нині канонізованого православною церквою. На світлинах він відвідує Полтаву на 200-ліття битви. Чимало фотографій свідчить про те, як відкривалися пам'ятники, тому що до цієї дати відкрито було ряд пам'ятників як у самій Полтаві, так і на історичному полі. Унікальність цих фотографій полягає ще в тому, що показується, якими були наші пам'ятки на початку ХХ століття. Цьогорічні урочистості зі зрозумілих причин не були велелюдними, зате за глядачів було чимало військових. За історичними даними, Полтавська битва почалася о 4-й ранку 27 червня 1709 року. Завершилася близько 11-ї повною поразкою шведської армії. Музей Полтавської битви відкрили у Полтаві до 200-ліття події. Він один із найстаріших у місті.